погода зовсім не новорічна, та все ж наближення свята відчувається. Зокрема, через величезні черги у магазинах, на залізничному вокзалі та затори на дорогах. В останні дні перед Новим роком одні їдуть на свята до культурної столиці України, інші ж навпаки роз'їжджаються хто куди. Поміж те, усі дружньо та активно штурмують продуктові і промислові прилавки. Величезні затори на міських дорогах. Купа автівок, відтак проїхати доволі складно. Поки одні виїжджають із міста, інші навпаки прибувають на святкування Нового року до культурної столиці. Водії ж віджартовуються, без святкових тягучок і Нового року не було б. У кожному місці одне те саме, всюди затори, всюди от ускладнений рух, і як в маршрутках, так і на вулицях. Ну, у нас нічого не міняється з кожним роком. А от пішоходи іншої думки. Святкового настрою в них майже немає. Через передноворічний колапс у місті їм доводиться очікувати на приїзд маршрутки близько години. Але й тут може не поталанити, бо ж через наплив людей у транспортний засіб важко потрапити. Якщо не заходити в транспорт, приємний новорічний там все-таки настрій. Ну, та не відчувається, тому що треба з нервами їхати, розумієте? Чекаєш також, добре, що морозу зараз немає. Або би мороз, чи там дощ, чи щось, ну то як стояти по годині часу відчікувати? Чи не найбільше тішаться натовпу продавці? Однак і тут мають на що нарікати. Мовляв, коштів у містян не так вже й багато. А відтак виручка перед святами не надто зросла. Багато людей приходить, але є мало покупців. Людей є багато, але купляють люди маленькими порціями. Порівняно з тамтими роками, що ми продавали багато, ми продаємо набагато менше. Ми ціни піднялися, звичайно, але помало йде торгівля, люди беруть, в основному цитрус беруть, мандаринки, лимони на стіл, банани гарно йдуть, молодь скупляється гарно. У супермаркетах, як і на ринку, людей чимало. Більшість з них вже скупилася до Нового року. Інші ж задоволення від шопінгу розтягують на декілька тижнів. Вже все закупив, тільки лишилися продукти. Треба було в один період купити одні продукти, наступний період інші продукти, так що потроху. Скупуємося помаленьку, по чуть-чуть. Так, щоб незамітно було, знаєте, на кошельок. Затори на дорогах, черги на ринках та в магазинах, вже як і ялинка, стали справжнім символом новорічних свят. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».